14 травня у Полупанівці, що на Тернопільщині, архієпископ Львівський М'ячеслав Мокшицький урочисто передав парафіальній спільноті мощі блаженної матері Єлизавети Розичацької, беатифікація якої відбулася 12 вересня минулого року у Варшаві. У храмі Святого Йосифа у Полупанівці, який також є архідіцезіальним санктуарієм Матері Божої Святого Скапулярію, урочистою Євхаристією архієпископ М'ячеслав Мокшицький розпочав подячну святу месу за дар особи блаженної та за 30-ліття служіння сестер францисканок від Христа, яких засновницею якраз є блаженна мати Єлизавета Розачацька. На початку отець-настоятель Петро Малий привітав усіх присутніх та коротко пригадав історію життя та чесноти сестри Єлизавети Розачацької, завдяки яким церква визнає її блаженною. Святу месу відслужили священники із Тернопільського деканату на чолі із отцем деканом Андрієм Малігом та отцем Войцехом Буковцем, стрийським деканом. До спільної молитви приєдналися також сестри-францисканки із Полупанівки і сестри-кармелітанки із Миколинець та сестри-юсифітки із Тернополя, а також віряни і паломники санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію в Полупанівці. Під час своєї проповіді архієпископ М'ячеслав Мокшицький нагадав життєпис Єлизавети Розичацької. Вивчаючи історію її біографії, бачимо, що вона була дуже відважною і рішучою людиною. Про це свідчать різні факти з історії її життя. Вивчаючи її біографію, бачимо, що вона була дуже відважною і рішучою людиною. Свідчать про це різні факти з історії її життя. По-перше, коли Роза втратила зір, вона вирішила, що не буде закриватися у своєму горі, але присвятить своє життя допомозі іншим незрячим людям. По-друге, про її відвагу і рішучість свідчить рішення заснування згромадження сестер-францисканок, служебниць Христа, харизмою якого є служіння незрячим. По-третє, свідчить про це заснування в Ласках біля Варшави навчально-виховавного осередку для незрячих. Це особливе місце не лише через виховну та благодійну роль, але і через його духовне значення. Тому, коли ми вітаємо її реліквії та вносимо їх урочисто в цей храм, вносимо сюди всю її віру та відвагу, а також духовність блаженної матері Єлизавети Чацької. Дорогі брати і сестри, святий Іван Павло ІІ сказав, що не треба захоплюватися святими, їх треба наслідувати. Тому наша сьогоднішня зустріч, коли до цієї святині вносимо реліквії блаженної матері Єлизавети Розичацької, нехай не буде лише захопленням, а нехай вона стане нагодою, аби подивитися на її життя як на зразок, який можемо наслідувати, відкриваючи присутність Бога в нашому щоденному житті. Франчішким, нашим біскупом М'ячеславом. Наприкінці духовенства та монахині завершили святкування спільною агапою у центрі реабілітації та ранньої допомоги незрячим дітям та їхнім батькам імені святого Івана Павла ІІ. Так же злапаш. Я оголений, то треба було скорше думати.